Я пішов. Так, значить, зараз будемо знайомитися з Google, Google Cloud, подивимося, що це таке. Ну, вже інтерактивно, скажімо так. І, власне, спробуємо завантажити якісь дані в BigQuery. познайомимося з BigQuery. Якщо встигнемо, щось порахуємо, щось побудуємо, і, власне. Такий план у нас на сьогодні. Тема загалом, тобто, тобто, тема Зараз презентації як такої не буде, зараз буде такий живий режим. І в подальшому, скоріше за все, так і буде, тому що у вигляді слайдів показувати, як щось робити, напевно, що не найкращий варіант. Головне, розширити екран. Так, сподіваюся, видно, і ви у мене тут. І все тепер є. Значить, з чого потрібно почати? Потрібно почати, як я вам говорив, що нам з вами необхідно створити аккаунт. Ну, власне, від Google у вас має бути аккаунт, і ми з вами маємо перейти до голосування, котре зараз вам кину в чат. Якщо хочете за мною повторювати, те, що в мене тут зараз відбувається. От тобто, загалом посилання виглядає наступним чином. Тобто консоль Cloud, Google.com, Фітрейл. Але за рахунок того, що я вже там зареєстрований, ну, власне, вас має перекинути на форму реєстрації, якщо у вас ще аккаунту немає. А, давайте, напевно, напевно, зараз зробимо через режим інкогніта. Я... Спробуй знайти тут якийсь свій аккаунт, де він не підключений. Давайте спробуємо з цей, я не впевнений, чи він є. Чи його немає. Щоб візуально ви побачили, що там має відбуватися. Ви маєте там винести, винести свої дані. І, власне, як я говорив вчора, так що там у мене телефон повис не хоче. Resend. Yeah. Є. Підключились. Зараз. Mm. Так, yeah, і ось форма реєстрації. Ви вказуєте, з якої ви країни? У вас тут має бути підключений э, ваш аккаунт. Сподіваюся, він є. Нагадаю, що якщо ви будете реєструватися, принаймні. Ну мені так здалося, загалом дається кредит у 300 доларів на 90 днів. Але якщо зареєструватися, наприклад, з поштою Кную, то здається бонусами ще, 100 зверху накидують. Ви обираєте країну звідки ви, погоджуєтеся з умовами. Після цього а, необхідно внести якісь певні дані про себе. Номер картки, ну, в мене ця вже картка сюди зареєстрована. Не можна з однією карткою різні е, безкоштовні аккаунти створювати. Потрібна кожного разу нова картка. Я вже не буду вносити. Не перейматися через, не перейматися з приводу того, що ви вносите картку. Тобто одразу всі так трошки напружуються, а що зараз в мене гроші будуть знімати. Навіть там верифікаційно один долар, з вас ніхто знімати не буде. і... Е, за по закінченні цих 90 днів з вас гроші ніхто списувати не буде, тільки якщо ви не натиснете там спеціальну кнопку про те, що ви хочете типу, почати повний термін користування. І от тоді за кожне виконання у вас буде там списуватися якась повна сума за виконання якихось певних дій. Як я вже говорив, я зараз веду перемовини з приводу того, що не потрібно було вносити якісь певні свої дані, а Google сам для навчання давав якісь конкретні аккаунти, з котрими ми можемо працювати. Але поки що така умова не виконана. Далі просто натискаєте Start Free і ваш аккаунт активовано. Ви починаєте користуватися безкоштовним аккаунтом. Після цього ви можете перейти за посиланням або просто написати Google Cloud Console. Бушуці, і перше посилання вас перенаправить а, на таку-то форму. Або давайте напишемо. А, Тут навіть на платформу. Ні, одразу він в консоль перенаправляє. Ну, буває там на форму Google Cloud Platform, там в правому верхньому куті, я зараз навіть не знаю, як правильно туди потрапити на ту сторінку. В правому верхньому куті ось тут буде написана Cloud Console. вам необхідно буде на неї клацнути. І, власне, ми потрапляємо до Google Хмари. Тут ознайомчо, що у нас знаходиться. У нас ліворуч тут знаходяться різноманітні продукти. Деякі з них вам вже можуть бути знайомі. Їх тут неймовірна кількість, тут можна скоровати досить довго, як бачимо. І кожен з цих продуктів ну, займається, власне, як я вам сьогодні вже розповідав, своїми якимись певними задачами. Далі, у нас є ось тут це вспиваючи меню, щоб повернутися на власне дашборд, основний, ви переходите тут куаут, overview і дашборд. І ви повертаєтеся до дашборду до вашого проєкту. Що таке проєкт? Проєкт це, грубо кажучи, такий собі додаток допомогою через котрий ви за допомогою API можете отримати доступ до, вашого, до вашої хмари. Тобто, ну, треба було б, напевно, прочитати цю лекцію, як працює API, але я сподіваюся, що ви хоча б приблизно орієнтуєтеся, як це там відбувається. От саме цей додаток, ви створюєте, він створюється в цьому розділі. Тут за замовчуванням вже можуть бути декілька додатків. Ну, от, MyFirst Project і MyFirst Project це ті проєкти, котрі мені створив, власне, сам Google. Я їх не видаляв, але під от власне цей курс я створив окремий фіт-коут-курс. Ви, якщо вам буде потрібно створити власний проєкт, Ну, ви таскаєте New Project, його якимось там а, бажано не дуже довгим назвою, скорочено якимось чином, називаєте. У нас вже, оскільки я в домені з аккаунтом в домені киную UA, то відповідно мене одразу зрозуміли, звідки я. Тест. Project. Тискаємо Create. І все. Ось власне в, в нотифікаторі з'являється інформація про те, що а, створюється наш проект. І, власне, тепер я можу до нього перейти. В будь-який момент. Тобто, це, грубо кажучи, ми таким чином через проекти можемо налаштовувати різні рівні доступу до різних ресурсів. Тобто, один проект в мене буде там щось про одне, другий буде щось про інше. Але загалом принципово, вони не відрізняються. Це просто, грубо кажучи, такі додатки, через котрі ми отримуємо доступ в подальшому і індексуємося насправді далі до наших якихось певних ресурсів. В деяких випадках. Якщо бажаєте, ви можете встановити Cloud SDK, тобто, це інтерфейс командного рядка, команд лайн інтерфейс від Google. Тобто, я за допомогою цієї штуки зможу. Тут ви можете обрати свою операційну систему. Linux, Ubuntu, MacOS, Windows. Все підтримується. Ну і, власне, встановлюючи цей додаток, ви можете, в принципі, через свій локальний комп'ютер, через інтерфейс, наприклад, через промпт, через CMD, звертатися до Хмари. Через спеціальні. g cloud здається, префікс, має бути. Да, Ну, в мене зараз я не встановлював, тому що не встиг підлаштуватися. Ми будемо прямо всередині Хмари. Тобто, можна навіть не звертатися до клауд-консолі. Ми можемо безпосередньо з локального комп'ютера підключатися до Хмари і працювати з нею. Тобто, дуже зручно. Це опціонально, якщо захочете, можете такою штукою скористатися. Далі. Що у нас тут ще з вами є? У нас є інформація про проєкт. У нас є інформація про ресурси, котрі, ну, так, грубо кажучи, підключені. У нас є інформація про витрати, ну, оскільки у нас зараз пробний період. В мене він там до якогось 13-го, напевно, що. А навіть не пам'ятаю, ну, коротше, треба подивитися. Зараз все неважливо. Тут доступи по айпі буде дашборд, ну такий собі графік, ну і так далі. Певна документація. Документація вугува досить непогано. В порівнянні, наприклад, з тим ж самим фейсбуком, api фейсбуку, прості господи, то дуже, дуже така собі специфічна штука. Тут слава Богу, з документацією, все непогано. Що нам необхідно буде зробити першим кроком, познайомитися з такою штукою? Оце називається Shell. Це консоль Всередині нашої, нашого проєкту, всередині нашого проєкту, що зараз відбувається, коли я клацюю на оцю в правому верхньому куті на оцю колод-консоль, у нас фактично запускається віртуальна машина, така міні-мінімальна віртуальна машина, о, яка працює як наскільки я пам'ятаю, на Linux, і в неї там є перед встановлені певні. Ну, здається, Python встановлений. І основна особливість, що цей інтерфейс командного рядка, який ми зараз бачимо, він працює доки у нас відкрите це вікно. І як тільки я зараз закрию це вікно, в мене оця віртуальна машина, вона закриється. Тобто, вона відкривається тільки на запит, коли ми натискаємо ось сюди Google Cloud Shell. І, власне, через неї ми можемо робити різноманітні операції. Тут же, у цій консолі у нас є Open Editor. Open Editor буде виглядати як VC-код, і ми можемо подивитися, що то у нас там всередині знаходиться. Тобто, то, ось, наприклад, Open Folder нашого проєкту. Зараз він відкриється. І ось, власне, а, ні, це з іншого проєкту воно відкрилося. Ну ладно, ну, ось бачимо. Різноманітні штуки, які всередині нашої поточної машини нам надані, і ми можемо ними користуватися. Сюди ще повернемось. Є в термінал ми завжди можемо повернутися сюди, можемо його зменшити, збільшити і так далі. Що нам ще з вами потрібно? Ну, власне, поки що все. Якщо є питання, задавайте. До речі, можливо, хтось з вас. Дайте знак, користувався вже Google Cloud. Тому що мені треба розуміти. Напишіть плюсики або мінусики. Окей. Користувався на роботі, Працюю зараз. Ну супер, значить, вам взагалі буде легко. Ну, я буду відштовхуватися від того рівня, що ніхто нічого не знає. Ну, це, це, це чудово, насправді, для, і для мене, і для всіх інших. Окей. Okay. Значить, э, чим будемо займатися? Сьогодні у нас задача з вами э, за допомогою консолі э, спробувати позавантажувати дані якісь. Але, власне, э, що нам необхідно для цього зробити? Нам потрібні якісь дані. Для цього ми прямо одразу в інтерфейсі командного рядка, ну, в, в терміналі ми можемо прописати і. Команду GitCon і дати сюди посилання на репозиторій, котрий в мене підготовлений. Ой, не туди. Десь сюди. Десь сюди. І не бачу його. Ладно, не бачу. Давайте я скопіюю. У мене є тут певна частинка. Я частинками для вашої зручності буду вам копіювати всю цю штуку. Боже, чому вона так передається. А як звичайний текст можна? Можна. От. І оцю комбінацію ми маємо з вами зараз запустити. Ну він мені пише, що в мене вся ця штука вже є. У вас почнеться процедура завантаження. Завантаження до поточного аккаунту, до поточної системи, завантаження цього репозиторію. Ви побачите його, якщо захочете, ви зможете його побачити ось тут. Ось він, завантажений. Data Science on Google Cloud Platform. І тут є різноманітні параграфи, але ми не всіма ними будемо користуватися, але, тим не менш, потрошку будемо рухатися. Ну, до речі, я можу його й видавити. Як варіант. І тоді повернусь в термінал. І от бачите, в мене так само, як у вас, все мало завантажуватися. Відкриваємо едітор. І ось назад все повернулося. Єдине, що там зараз нічого немає, тому що попередньо я тестив, чи все нормально працює. Якщо у вас все вийшло, тепер ми маємо перейти до директорії, до цієї ж самої директорії. Перейдемо, я скопіюю, треба було коротше, коротше назву називати. Перейдемо до цієї директорії. І тепер всередині цієї директорії, всередині цієї поточної віртуальної машини, у нас запущена, будемо проводити якісь певні маніпуляції. Значить, спробуємо зробити щось прямо ну, інтерактивне. Є отакий датасет. Кидаю вам в чат посилання на нього. Це датасет про авіаперевезення. За рахунок законодавства Сполучених Штатів, Бюро статистики транспорту, да? статистичне бюро транспорту на «Правильний переклад приблизно такий. Всі авіаперевезники, які є в Сполучених Штатах, вони збирають інформацію, і передають його до цього бюро з приводу різноманітної статистичної інформації про авіаперевезення. Для нас, напевно, що ці дані здаються щось таким далеким, щось з минулого. Але сподіваюся, що досить скоро я вирішитися. Так, як нам хотілося. Тут можна знайомитися з різноманітними даними. Вони тут є річні, щомісячні, але, ну, як правило, там все ж таки щоденна інформація є. А, що це за дані тут взагалі? Для зручності є отакий рисуночок. В датасеті, в тому, ми зараз, там насправді більше 100 полів, здається, 118 змінних. Але там є інформація наступна. Там є по кожному рейсу на кожен день, на кожну кожен їх політ, у них є різноманітна інформація про час вильоту. Далі у нас є таксі аут, це момент від того. Як, ну, грубо кажучи, представляємо собі наступну ситуацію: літак стоїть на літовищі на паркувальному тормозі. От як тільки він знімає паркувальний тормоз, це означає, що починається departure time, що відправлення починається. Далі, як з цього моменту до моменту прибирання шасі, називається таксі аут. З моменту, коли немає шасі, тобто літак фактично знаходиться в дії, перевезення називається airtime, Потім заходимо на посадку, випускаємо шасі, з цього починається момент таксі ін. Ну, чому це важливо? Тому що, наприклад, літак міг випустити шасі і не спершу спробую сісти на літовище в аеропорту. О, очевидно, що. Оця оця, оця довжина таксі може бути значно довшою, ніж ми очікували. І, власне, як тільки літак зупиняється і обов'язково ну, по інструкціям літак о, пілотів ставить на тормус, фіксується інформація про те, що літак перебув. От для роз для загального розуміння, що у нас є така статистична, ну, насправді там є дата, з якого аеропорту, який кілометра ну, в мілях вимірюється. Дистанція і так далі. Ну, тобто там досить багато різноманітної інформації, і нам важливо, що нам, наприклад, було б важливо почитати подивитися інформацію про затримки. Очевидно, що затримки в авіабізнесі це серйозна проблема. І для бізнес рішень, наприклад, це так само проблема. Ну, представте, що людина там перелітає з міста А в місто Б для того, щоб провести якусь бізнес-зустріч, якщо літак запізнюється більше, ніж там на якусь певний ну можливо потрібно було б заздалегідь вилітати. Але ринок Сполучених Штатів працює, напевно, що трошки по-іншому, не так як ми звикли. От то, власне, можливо, якщо ми можемо собі представити, що якщо. Літак запізнюється на якийсь, ну, ми бачимо, що по таймінгу він мав вилетіти вже от зараз, а він ще затримується, то можливо, ми можемо якимось чином розрахувати, чи потрібно нам вже відміняти нашу зустріч, або можливо, ми все ж таки зможемо в якісь там адекватні межі прибути. Тобто задача приблизна така. Є з загальним, загальним датасетом, ви можете познайомитися з оцим посиланням. Одразу кажу, що конспект з усім кодом, з усіма цима штуками у вас буде, не переживайте цього проводу. Але ви можете, ось, наприклад, тут побачити, що у нас є керієр он тайм перформанс. Тобто, з 87-го року, з роком мого народження, зберігається інформація про пасажирські авіаперевезення. Ну напевно, що вони без. Переривання, хоча, можливо, якісь забастовки були, можливо, таку штуку прослідкувати. Знову ж таки, технологічно щось змінюється, і, можливо, вже зараз все виглядає якось по-іншому. Якісь нові фічі були створені. Тут є перелік всіх полів, всіх змінних, які є в датасеті. Як бачимо, їх тут дуже і дуже багато. 111, як бачимо. Є. Ми можемо з ними познайомитися, але нам важливо звідси якось цей датасет дістати. Давайте спробуємо його дістати. Ми займемося такою штукою, трошки схожою на парсинг, але верніше скрепінг, але подивимося, що тут у нас вийде. Перейдемо в розділ. Ось тут у нас Data Table, Тобто там, де у нас зберігаються дані, і нас цікавить оцей якраз датасет репортінг, runtime, performance. Переходимо в Download. І тут має з'явитися, якщо зараз цей сайт буває, трошки лягає, то він не дуже швидкий. От, і тепер ми можемо обрати, які полі нам, поля нам потрібні, які не потрібні, і так далі. Але головним чином, що нас зараз цікавить? нас цікавить, щоб ми завантажували дані у вигляді zip файлу тому що якщо ми будемо, ну, вони там, здається, зберігаються помісячно, наскільки я пам'ятаю. От, То, власне, якщо ми захочемо за якийсь повний проміжок часу зберегти інформацію, то, власне, щоб все це зберігалося у зіпі, завантажувалося. І, власне, ми можемо натиснути клавішу Download. Ну, окей, якщо ми подивимося, save as, да? ми побачимо, як цей зіп-файл виглядає. Тобто, є назва самого датасету, далі йде у нас рік. звідки по сучасний, 23-й і, як бачимо, перший місяць. Ой, сучасний, 23-й. Бачимо, що 24-го, напевно, тут немає. От ми тут вказали Так, да, бачите, тут сучасні дані тільки по січень 23-го року. Окей, але, ну, очевидно, нам потрібна якась певна автоматизація. Давайте перейдемо сюди, в інспект. Зайдемо в нетворк. Ну, в залежності від вашого браузера. Але, як правило, все одно всіх хромом користуються. Я думаю, що а, як ця штука називається? Ну, коротше, через цей термінал ви знаєте, як знаходити у вашому браузері. І давайте зробимо те ж саме, подивимося, куди він звертається. О, супер! Ми цю штуку зберігати не будемо. Ось у нас є шлях, звідки приходить дані. щодані. Ми можемо зберегти і подивитися тепер вже окремо очами. З чого складається наш шлях. Тобто є у нас якийсь базове посилання, далі назва датасету, рік, початку, 23-й. Рік, перший місяць. Давайте оберемо, наприклад, там. 15 хай буде. Хай буде березень, наприклад. Подивимося, що тут відбувається. Так само приблизно порівняємо з тим, що ми отримали. Бачите, чим відрізняється. 23, 15, 1, 3. Ну, тобто, нам вже одразу зрозуміло, яким чином ми можемо, в принципі, звідси якісь певні дані діставати за певний проміжок часу. Ми можемо вже запрограмувати. В автоматичному режимі збір інформації навіть за розкладом. Навіть за розкладом можемо собі представити, що ми таку штуку можемо зробити. Тобто, загалом виглядає наступним чином: що у нас є базовий рік, якийсь там текст, базовий рік, рік і місяць, за котрий ми хочемо крапка зіпти, що ми хочемо збирати. Це важлива інформація, котра нам буде необхідна. Тепер ми повернемося сюди, і давайте тепер спробуємо через консоль. Всю цю інформацію завантажити Створимо зміну BTS. Ой, а я закрив, да Сподіваюся, вон да, воно там зберігася. Так, у нас зберігуся, слава Богу. Давайте оцю, оцю штуку. Ми з вами. Збережемо сюди. Таким чином ми прямо в консолі можемо зберігати зміни. Окей, давайте тепер base. Бейс... Ой, не туди пишу базове посилання зробимо. В апках, і тут ми допишемо до фігурна дужка, BTS. Є. Е. Далі прямий слеш. І, власне, вся оця штука, котра нас до 80. Не до 80, давайте ось до цього. Або давайте ось сюди. оцю. Ось штуку запишемо. Скопію для вас в чат. Якщо хочете відтворити. А як лапки в кінці не поставив, Це й молодець. Він очікує лапки. Окей, і тепер давайте скажемо, що рік ми хочемо 2015. 2000... буде 15 манс, ми хочемо хай буде березень, як варіант. І тепер давайте попросимо знову ж таки завантажити, але завантажити одразу в Хумару. Тобто не так, що ми. На комп'ютер, потім з комп'ютера, а напряму. Для цього використаємо команду crew мінус, мінус О. І давайте все це збережемо в зміну temp zip. І далі ми вказуємо якраз наші ці змінні base URL Далі пішов рік, і далі пішов манс. Крапка зіп. Сподіваюся, що я все правильно написав. І як бачимо, почався, почалося завантаження нашого zip файлика в нашу систему. За рахунок того, що очевидно. Сайт доволі повільний, але завантажується. Там якихось 23 мегабайти на силу завантажити не може. Все, є. Давайте перевіримо. Ми завантажили. Всередині тут у нас має з'явитися зіп. ZIP. zip. Ось, бачите, з'явився. З'явився всередині нашої хмари наш з вами файлик. Супер. Можемо тепер. Спробувати все те ж саме зробити, ну, розархівувати. unzip uh, temp, Оскільки ми зараз знаходимося всередині цієї папки, то ми можемо зробити Unzip-temp. zip, Відбувається розархівування, і бачимо, що всередині у нас є uh, CSV-файлик, і разом з ним ще Rідmi HTML. Окей, okay, давайте подивимось, що у нас є. В середині цього файла. Ось така інформація. Тобто, Ну само собою, що цей свішний і перейти твою. Ну, принаймні видно, що у нас тут спочатку йдуть назви стопчиків, їх у нас там досить багато. І потім починається рік-2015. Далі квартал, перший місяць. Третій, Ну, судячи з усього, все пристойно. Давайте спробуємо завантажити вже тепер, не... оскільки ми тепер продумаємо якусь певну логіку того, як ми хочемо всю цю інформацію зберігати. Очевидно, ми хочемо зберігати все це не в темп, а в якійсь зрозумілому вигляді. Да? Файли. То давайте. Ну, наприклад, я б хотів би зберігати, щоб це був там 2015.03, наприклад. Але дивіться, в чому особливість. У нас ось тут є число 3. А місяців у нас 12, тобто десь там буде 2 числа, десь це буде одне число. Нам потрібно от сюди додати, ну, власне, у змінну манс. Нам треба якимось чином додати попереду нулик. Ну і для цього принтів uh, використаємо. Давайте, манс. Давайте назвемо його 2, дорівнює долар. О, долар, І сюди print, print if, далі в лапках напишемо 0,2D. Тобто це буде означати, що якщо число одне, ми будемо додавати 0, якщо їх 2, ми нічого додавати не будемо. І <плес> сюди напишемо Monts. Здається, все правильно написав. Bit uh, substitution. Щось пішло не по плану. Ладно, можливо, десь я промазав, можливо, десь я лапки не закрив. Давайте ще раз. А, а що я промазав? А, ну правильно. Неправильну зміну назвав. Окей. А, довор. Uh, відсоток забув дописати. Окей. Ну і тепер, власне, давайте будемо не в корінь нашого проєкту зберігати, ну, умовно, проєкту нашої цієї невеличкої машини, яка у нас зараз запустилася, а будемо в тимчасову директорію. Зберігати, потім там розархівовувати, зберігати в якусь окрему весь результат будемо зберігати в окрему папку. А потім з темпової директорії все видалят. Це МП. Скажемо, що це, хай створи, будь ласка, МК темп. От не до кінця дописав, але скопіюємо. Тепер є. Є, там. Ну і тепер давайте спробуємо все те ж саме прописати. Тут у нас ми прописуємо zip файл куди ми хочемо його зберегти. Ну, вірніше, як він буде називатися. temp директорія, вона у нас так само, де ми її тут прописували. Ось вона. Зберігається. Далі у нас рік місяць, другий.зіп. Ми туди будемо зберігати. Перевіримо. Записав у цю зміну. І тепер, власне, давайте все те ж саме запустимо і збережемо той самий датасет, але тепер у тимчасову змін, у тим, тимчасову папку. Ну, Власне, як бачимо, все окей працює. Це завантажується. Котілося б швидше. 23 МБ. Є, завантажувалося. Тобто ми зараз цієї папки не побачимо, тому що це тимчасова папка, вона буде у фіналі видалена. І тепер ми з... розархівуємо в нашій темповій директорії наш zip файл Натискаємо і бачимо, що відбулося. Роззіповка. Тепер давайте перенесемо цей CSV-шний файл з темпової директорії а, десь до нас. І, і тепер власне, не можемо RF rф нашу темпову директорію. Темпдір. Окей. Давайте глянемо. І ось бачите, з'явилось. Ось вернішусь. З'явилося те, що у нас якраз і цікаво. Я не впевнений, що тут є переглядач. А, 216 МБ. Це свешний файл. А там 23 він зархівований. Тобто непогано його стискає. Але це те, що у нас було раніше, це те, що у нас тепер отримується в нормальному вигляді, і бачимо, що 0,3 у нас нормально підписується. Повернемося до терміналу. Ну і власне вже є готовий скрипт. Отут, у другому розділі є спеціальний скрипт, який якраз завантажує ці дані. Тобто, ну ми можемо тут обрати. День місяць або щось таке тут є дзеркало, оскільки ця штука працює досить повільно. Ми будемо завантажувати з дзеркала, ну і далі відбувається все те ж саме. Тобто, завантаження фактично все те ж саме, що ми з вами зараз прописали, але зараз ми будемо все це робити у вигляді циклу. Значить, для того, щоб у нас це спрацювало. Нам треба запустити приблизно наступний скрипт. Верніше частинку коду. Кидаю вам його у чат. Значить, що тут у нас відбувається? Для кожного місяця у послідовності від 1 до 12. Зроби, будь ласка, виконання оцього скрипта, де у нас рік це буде 15-й, а місяць буде якраз у від 1 до 12. І зараз. Noсеч файл. А чого носач файл? Download. Якщо я його бачу, можливо, я десь промазав. Для місяця туди-сюди. Почема опрацювати. зараз раз переглянемо. <Слыш> а, он не может знать вот этот download. Правильно я его указал тут, чи ні? два. А может вам не потрібно потребно подниматься выше? Да, я там выше поднялся. Мені це не потрібно було робити. Так, і зараз, як бачимо, ну значно швидше відбувається завантаження всіх, всієї інформації на Мохмару за 2015 рік. З першого по 12 місяць. Тобто, всього у нас зараз має бути вийти 12 файлів. Може бути швидше, але вже почекаємо. А, так, це який він там вже завантажує. 11-12 зараз вже має закінчити. Є. Він закінчив. Окей, давайте тепер подивимося, що у нас тут знаходиться. Ось якраз наші дані. Ну, потрібно, напевно, було його у папку дати засунути. Щось я про це не подумав. Ну, вже ладно. Хай валяється тут. Переміщати вже не буду. І давайте тепер подивимося на список цих файлів. Ну от, власне, і наші дані вони тут є. Єдине, що цей нам заважає, давайте я його видалю. Очевидно, він нам не потрібен. Це у нас тестове таке завантаження було. Окей. І тепер наша задача з вами це е, завантажити все те, що ми зараз завантажуємо у Google Cloud Storage. Значить, Давайте подивимося на Google Cloud Storage. тут в меню у нас є Google Cloud Storage. Я його в новому віконочку відкрию, як бачимо, поки що у нас тут взагалі нічого немає. Я можу, а, ну навіть консоль мені сюди принесу. Я можу тут в руками прописати створити бакет. пам'ятаєте, я вам говорив, що у нас Google Cloud Storage це загальна парасолька, де ми створюємо окремі бакети, куди ми потім можемо заливати якісь певну свою інформацію. От, наприклад, я хотів би цю інформацію в окремий якийсь там. Бакет залити, але вручну це робити, напевно, що не найкращий варіант. Для цього що ми я можу зробити? Я для цього можу зробити наступну штуку. Я спочатку в зміну Project збережу інформацію про свій проект поточний Google Cloud config, get value project. Це буде означати, що я візьму назву поточного проекту сюди, ну, тому що в залежності від проекту я потім можу приєднуватися до цих даних. Є yeah. збережено Uh, тепер я хочу якимось, напевно, чином назвати бакет, який в мене буде. Я його хочу назвати наступним чином. Там uh, назва проєкту, DFIS, і data, далі наша ця назва Data Science в Google Cloud Platform. Є. Yeah, створили. І тепер, власне, uh, важливий нюанс. Важливий нюанс. Давайте, напевно, що покажу це на прикладі. Коли я прям вручну створюю Create, натискаю. Тут я так само можу назвати, тобто тут би мені потрібно було вручну писати там тест, Project, дефіс, оця вся історія. Зараз там я створювати не буду, просто натисну так. І ось у нас якраз інформація про регіон. Регіон, де буде зберігатися. Наша вся інформація. Це дуже важливий нюанс, тому що в залежності від регіону у нас можуть бути доступні ці дані, можуть бути недоступні ці дані. О, взагалі, там є в Google Cloud Storage, є, здається, якийсь ліміт безкоштовних да, Гігабайтів. А, треба читати документацію. І мультирегіональна оця платформа, коли у нас по декілька ну, коротше, вони дублюються да, по різним регіонам. Наприклад, там по Сполученим Штатам, це буде коштувати дорожче, ніж якби ми там зберігалися в одному регіоні. Найпопулярніший регіон, давайте оберемо окремий регіон, найпопулярніший регіон це у нас є US Central. Ви можете знайомитися з тими регіонами, які тут у нас є. Вони тут навіть підсвічені, ті, котрі викидають менше СО2, і, типу, давайте там спробуємо, але ви можете обрати регіонально в залежності від того, де знаходиться ваша компанія. Тут є європейський сегмент, але найближче, здається, це Варшава. Я от, да, тут є Варшава, е Мідлист і Океанія. Ну, Тобто можна навіть десь там на якійсь карті намалювати всю цю історію, де які сервери знаходяться у Google. Але, знову ж таки, найпопулярніший це є US Central 1 в штаті Айова. І ми, власне, туди і хочемо помістити наш бакет. Створити, верніше там. Поки що це я ще нічого не створюю. І ось тепер, за допомогою утіліти GCQ, я створюю в цьому регіоні такий-то бакет. Давайте натиснемо. І зараз він попросить авторизації, щоб, типу, у мене є права на те, щоб. Розгортати цю створювати цю, цю цей бакет яндекс Andersky Afterize. І зараз через певний проміжок часу воно досить швидко створюється. Ось створено. Тут не бачимо. Давайте нову сторінку. Або навіть на у новому сторінку просто перейдемо в моніторинг і перейдемо назад у бакет, refresh. І ось бачимо: тест Project. І... чи са звідки взялися? Це чомусь при створенні мені цік Е, До речі, забув сказати: назва проєкту має бути унікальною глобально. Я забув про це сказати. Унікально глобально, що це означає? Що така назва взагалі в жодному Google Cloud, всі проекти, які є, всі користувачі беремо, такої назви проєкту не повинно зустрічатися. Тому. Не соромтеся, якось з якимись креказябрами там створювати, але все одно якось лаконічно старайтеся, тому що потім все це прописувати вручну не завжди є зручно. Ну, має бути коротка, лаконічна назва. От. І власне, напевно, що він цей індекс мені приписав, тому що очевидно, що така назва популярна, і він мені просто якісь рандомні числа згенерив зверху. Да. Е, ось наш Бакет. Регіон є стандартний варіант запікання. Пам'ятаєте, я вам про запікання розказував. І, ну, коротше, можна прямо вручну сюди клацнути, і почати завантажувати сюди якісь файлики. Якщо хочете. Але нас це не цікавить. Нас цікавить створення папок і підпапок тут. Знову ж таки, за допомогою утиліти... Да, сюди, до речі, треба буде прописати оцей. Треба по-іншому підійти до цього питання. Зараз. Я вручну прописував тут цю цю назву. Нам потрібна назва. А, я звідси, скопію нормально. І тут мені потрібна ця штука. Спочатку йде назва проєкту. Ну, верніше, спочатку йде назва бакету. Всередині цього проєкту, тому що ми вже одразу в ньому знаходимося. Назва бакету і далі папки-підпапки, папки, куди я хочу всю цю історію зберегти. Я хочу зберегти всі наші CSV файли. Ось вони тут прописані, всі ці Я хочу їх зберегти у папку Files і в дані. Давайте зробимо цю історію. І ось почалося копіювання. В нашому випадку це 2,4 ГБ. Перенесення з нашої цієї віртуальної машини до бакету. Тут зараз я поясню дещо. Ну, досить швидко 24 ГБ воно перенесло. Ось тут у цій команді мінус М це означає мультрід. Uh, тобто. Uh, Паралельні розрахунки на декількох ядрах, тобто воно паралельно о, переносить і прискорює процес переносення наших даних. Окей, давайте подивимося. Чи вийшов? Рефреш просить. Ай, Здається, мав вийти. Чомусь не бачу. А, є, все з'явилося. Щось не одразу відображається. Ось наш Flights, ось наш раф, і ось всередині всі наші файли. Ми перемістили у хмару всі наші цісвешні файлики, вони у нас одразу всі красиві. Тобто ми чітко розуміємо, де які дані у нас зберігаються. Ну, ви можете підкоригувати от той от, е, download sh. Шуч. Ну ви можете підкоригувати. Ну, власне, команду сама можете підкоригувати і таким чином завантажити не тільки там, за 15-й рік, а за там, по останній рік, наприклад, по 13-й. Або взяти з системи дізнатися по точний рік, відняти один рік, тому що на рік назад, як правило, зберігається, тобто треба відслідковувати, коли завантажуються дані в саму систему, і таким чином далі за, за допомогою якоїсь певної утиліти завантажувати за розкладом цю інформацію, yeah, ми перенесли. У нас тепер все є. У нас дані є, ми тепер можемо а, приступити до того, що хочемо тепер ці дані помістити у нашу хмарну базу даних в BigQuery. Давайте подивимося, як виглядає у нас в BigQuery. В у нас знаходиться ось тут. BigQuery Studio. Це такий собі інтерфейс. А, ну, до речі, так. Да. Воно просить одразу підключити BigQuery API, тому що різні компоненти, вони, очевидно, що спілкуються за допомогою якогось повного API. В даному випадку це BigQuery API. Є. Yeah. Дивіться, що тут у нас є? Тут у нас є якісь певні мої датасети, котрі в мене там були відкриті до цього з іншого проєкту. Але у нас є ось наш проєкт всередині нього. Ну, тут є публічні датасети. У нас є доступ через BigQuery до публічних датасетів. Ми можемо, в принципі, завантажувати ці датасети і, власне, вже використовувати прямо тут у запитах використання публічних датасетів, тому що вони постійно в доступі. Але працює нагадаю, як? У нас є назва проєкту. Під назвою проєкту, фактично, нам потрібно спочатку створити датасет. Тобто це оболонка, куди ми будемо поміщати всі наші таблички. І далі всі ці таблички мають зберігатися в окремих таблицях або представленнях. Тобто є така певна ієрархія: назва проєкту, датасет, таблиці або представлення. Представлення це якісь. Обрізані дані, які ми, там, наприклад, можемо налаштувати. Доступ до них тільки обмеженій кількості користувачів при оновленні самого датасету, при оновленні самої таблиці, представлення так само будуть відновлюватися, але доступ до повноцінного датасету у користувача не буде, що є, власне, досить зручним. Але, знову ж таки, вручну тикати не будемо. Будемо створювати. Створювати датасет за допомогою команди. Для цього у нас є BigQuery, Make і далі назва нашого датасету Ну, власне, отак його і назвемо. Бачимо, що він створився. Давайте подивимося, чи дійсно він тут у нас є. Розкриємо. І ось бачимо, з'явився наш датасет. Поки що всередині датасету у нас ніяких даних немає. Uh, тепер, що ми хочемо зробити? Знову ж таки, на всяк випадок, ми у зміну Project, хоча у нас там так само все зберігається, але на всяк випадок, ми збережемо нашу, назву нашого поточного проєкту. Ми так само Бакет, uh, якщо ми десь там перезаписали, ми так само його назву Бакету перепишемо. І тепер використаємо ось таку. Uh, Оце, отакий код. Його можна було написати в один рядочок, але з допомогою зворотнього слешу можна переносити на наступний, на наступний рядок. Зараз спробую скопіювати вам цей код у чат. Є. Тобто, що тут у нас є? BigQuery load. Я думаю, що зрозуміло, за що відповідає ця команда. Флаг Autodetect означає, що при завантаженні цього датасету BigQuery буде автоматично розпізнавати. Якісь дані всередині. ну Він зчитує якісь там перші 10 або 100, напевно, 100 спостережень і намагається зрозуміти, в якому форматі вони записані. Де це текст, де це е, дата, де це число, інтеджер, фолд і тому подібне. Далі ми хочемо завантажити всі ці свершні файли, звідки. Е, да, з -о цього, о а, помістити все це у Flights Auto. І звідки з Bucket Flights RAF 2015.01. Ми тестово поки що спробуємо цю цю штуку зробити. Давайте подивимося. Тобто він починає звертатися до Google Cloud Storage. Звідти дістає це шний файл, який ми назвали. Він його зараз зчитує якусь певну частину. Спостережень, він знає, що це. ну Ми вказали, що sourceформат, це, це свишний. Він считав їх і тепер завантажив у бік, у нашу хмарну базу даних. Рфейшу um, тут, напевно, немає, тому ну власне. Давайте. Так, він захоче? Не захоче. Ладно, давайте тоді оновимо. І ось бачите флайт-авто. Все. Давайте подивимося, що у нас вийшло. У нас, бачимо, рік інтеджер. Тобто одразу готова схема нашої бази, досить багато полів. Десь це флоу, десь це інтеджер. З типами даних, там посилання в конспекті у вас окремо буде. Є Є деталі. І Тут метаінформація зберігається. Коли у нас даних досить багато цю метаінформацію, ми можемо доповнювати. Ну, власне. Можна вручну, але ми будемо робити це не вручну. Ми можемо подивитися на прев'ю наших даних. Ось бачимо, ми у Хмару в нашу базу даних завантажили тільки перший місяць. Ну і так далі. Різноманітні інші штуки у нас тут є. Ну, давайте спробуємо зробити якийсь базовий запит. Що це буде за запит? Ну, давайте, наприклад, порахуємо, в мене вже є заготований. Заготовлений запит, значить, що він робить. Він бере, вибирає перевізника. В конспекті там є опис всіх цих полів Ви або, дивіться, документацію на самому сайті. Він рахує середню затримку, середню затримку відправлення, затримку, середню затримку прибуття, і рахує кількість, кількість польотів. Яка була у цього перевізника. Звідки? Ми беремо наш датасет, ми беремо наш дата, ну, фактично датафрей. Є а, групуємо по оріжену, тому що нам потрібна агрегована інформація, впорядковуємо за кількістю перевезень, і перші 10 за алфавітом. Власне, будемо. Виводити. Звертаю вашу увагу, що ось тут, те, що я казав сьогодні на лекції, в правому верхньому куті вам буде говорити, скільки такий запит буде вимагати обробки якої об'єму інформації. За рахунок цього можна якимось чином продумувати, оптимізовувати свої процеси. Ну, бачимо, що у нас там датасет в середньому 200 МБ. Із цих 200 МБ цей запит, який ми зараз будемо. Демонструвати, він буде 9,22 МБ обробляти. Ліміт на це не впливає. Чому? Тому що все одно а, ліміт в кінечний зріз А от групування, або, наприклад, якийсь там стопчик. Наприклад, давайте цей стопчик приберемо, перерахує, ну, все одно рахує досить багато. А якщо так, о бачите, цей стопчик прибрав і вже. 73. Ну, я думаю, що зрозуміло. Далі можемо натиснути РАН. І ось власне наша табучка отримано перевізник. Чи це? Ні, це не перевізник, це аеропорти, індекс аеропортів. І, власне, середня затримка за цей один місяць відправлення, прибуття, тобто в середньому. Відхиляємося від графіка на 7, здається, хвилин, і, власне, запізнюємося в середньому на одну хвилину. Тобто, в принципі, досить непогано, можемо створити якусь нову додаткову зміну за рахунок перерахунку і там, ефективність якогось аеропорту вирахувати краще, менше, гірше. Ну, взагалі-то потрібно дивитися ще і від дня тижня, і від, можливо, і від кварталу це може залежати, і так далі, і тому подібне. Але бачимо, що. В принципі, у нас працює все непогано. Ми зараз зробили тільки один невеличкий зріз. Невеличкий. Але ну, верніше, ми взяли зараз тільки один місяць. Але у нас там 12 місяців, у нас там 2,5 ГБ інформації. Ну, відповідно, хотілося б всю цю інформацію якимось чином сюди завантажити. І, можливо, напевно, якимось чином оптимізувати цю базу даних за рахунок того, що якщо ви подивитесь, що у нас тут ось наша табличка, ось наше привів. У нас є дата польоту. Ми можемо зробити партиції. Це, ну, грубо кажучи, така процедура оптимізації в залежності ну, для того, щоб очевидно ми будемо звертатися по даті. До наших е, даних. І для того, щоб не робити запит до всього датасету, ми можемо робити запит до вже підготованих заздалегідь партицій, ну, і, відповідно, таким чином оптимізовувати наш процес. Для цього необхідно просто при створенні датасету не датасету, таблиці, нам необхідно вказати, по якому полю ми будемо всю цю історію розбувати. Плюс, очевидно, що не завжди парсинг буде працювати адекватно. З датою. Забув сказати про дату. Не знаю чому. Але в Біквері парсинг дати він дуже обмежений. Чому? Тому що от зараз ви бачите, що date він прочитав нормально, Це наша схема. Файдейт, date. бачимо, Date. прочитав, зрозумів. Але можна десь там знайти в документації. При завантаженні дати, дата має виглядати от в ISO-форматі. Тобто рік, дефіс, місяць, дефіс, число, пробіл, Ну і далі, коротше, там ціло, там в документації описано. Якщо у вас буде написано навпаки, наприклад, день, дефіс, місяць, дефіс, рік, він в дату автоматично це не перетворить. Або робіть репроцесінг перетворення. Або завантажуєте як стрінг, а далі вже перероблюєте на, на нормальну зміну. Така, з сте, з чим я стикаюся постійно: що дати з дата, ну, взагалі. Переобробки даних з датами завжди проблема. Тому що формату записів дат, неймовірна кількість, з усіма з ними справитися, не завжди вдається. Такс. Тобто здача зараз у нас буде наступна. Ми хочемо завантажити тепер вже всі. Ми хочемо всі наші файлики. Да -да. Питання? Так, да, питання. Я пропустила, де саме було виконане те, що завантажується тільки перший місяць 2015-го у Біквері. Можете б... просто тільки прев'ю даних показати? До речі, можливо. Да. А чого я тільки сказав, що тільки один місяць? Ні, він завантажив всі. Він мав То завантажити. Можна переселено просто вилисти там, де ти місяць? Ні, так. Я... Да. А я думаю, що де у нас тут? Так, він мав би розпарсити весь зараз, я подивлюся Project. Та, та. Ну так, ми ж завантажуємо всі. І от сюди. зараз подивимося. Здається, мав би завантажити всі. Завантажив один. Чого один? Source файл. Ми завантажили CSV. ний Чому один? Тому що отут я в кінці прописав, що з такого то бакету, з такої таблиці, верніше з такої то папки, з такої то підпапки, я завантажую тільки оцей файлик. Я Тому він побачу. завантажив тільки. Побачив, де? Да? за цю штуку Він зараз завантажив одну. Ми зараз будемо завантажувати все підряд. Причому, Ну я здавають, в мене вже тут заготований якут, ну, очевидно, готувався для вас. І реконект. Він загубився. от І зараз ми зробимо наступну штуку: ми е, завантажимо все, але при цьому схему задамо вручну. Тут полів багато, але ну, я вже заздалегідь скупіював. Тобто, що ми робимо з самого початку? На всякий випадок, давайте. Project. Зберегли. А, назву Бакету зберегли. А, рік, який нас цікавить, 15-й. Тобто, збирати всі дані за 15-й рік. Окей? Схема. Схема у нас там досить велика. Вона так виглядає. Там у вас в, в, в конспекті там все буде. Тобто схема виглядає наступним чином: ключ значення, ключ значення, ключ значення. І далі відбувається отака частинка коду. Зараз я її спробую пояснити. Для кожного місяця у послідовності від 1 до 12, зроби наступне: з такого-то бакету, папка під папка рік місяць, а рік місяць ми вже знаємо, рік ми задали. Місяць у нас буде від 1 до 12. Це Зроби що, BigQuery Project – Засунь сюди, в сам project, Завантаж Partition, fields, flydate, Тобто, розбивай на партиції за цим зміною флайдей. Uh, time partition type, Щомісячний. Ну, тому що агрегація у нас, як правило, буде щомісячна, хоча можна і квартально, наприклад, обрати. Але щомісячно цікавіше. Можливо, щоденно. Ну, коротше. Source формат, які це будуть дані. CSV. Ігнорувати uh, невідомі значення. Окей. Okay. Uh, пропускати перше оскільки ми, завантаж... коли ми завантажуємо. Коли ми вказуємо вручному режимі схему, він буде зчитувати і перший рядок так само. А перший рядок, як правило, це у нас хедер. Відповідно, треба вказати, що перший рядочок, будь ласка, пропускається. буде, ну, Треба вказати, що це хедер. Скіпаємо хедер. І схема, ось, будь ласка, схема у нас зберігається тут. Далі, куди це все поміщати? Верніше, де це все знаходиться. Ось, будь ласка, ось Запускаємо. Ще, будь ласка, питання. Да, давайте, давайте, нормально. А, тут ми... місяць. А, це послідовність від 1 до 12. А, чи будуть тут нулі перед а, місяцями а... Які складаються з одного числа? Ні, напевно, не будуть. Цей, здається, він як... ви маєте в самій табуці? А, ні, ні, в запиті в консоль, яку ви. Термінал, який ви зробили. А, а в нас там... Oh, вже... а, тут послідов... Ну, здається, він послідовність нормальна, генерує з нулями, тобто він має, в принципі, манс. In... Так, -та -та. да, гарне питання, що чи генерує він сюди нулі? Ну, судячи з того, що ми бачимо зараз на екрані, то він генерує там нулі нормально. А, це скоріше питання до цієї функції. Да. Тобто, судячи з усього, вона керує ну, нормальна. Треба подивитися документацію. Е, чи розуміє він, чому там має бути обов'язково нуль? Ну, як бачимо, він розуміє, чому розуміє, треба читати. Треба читати, чому він розуміє. Тому що, в принципі, ми звертаємося як до тексту. Ну, фактично, ми ж читаємо як з тексту, а він сюди поміщає не 1, 2, 3, а 0, 1, 0, 2, 2, 3. Так, треба читати документацію до цієї функції. Але ну, бачимо, що, ну, напевно, що не так. що, ну, Власне, нормально. По місяцю ми завантажуємо всередину. І зараз у нас має все зберегтися. А, зберегтися. Нормально має зберегтися. Почекаємо. Можливо, ще якісь питання? Ну, насправді, в оцій штуці, в, в репозиторії там є файлик BQ, який, в принципі, його можна запустити, і він зробить, в принципі, все те ж саме, А знову ж таки можна і через консоль всю цю історію завантажити. Можна і вручну. Проблем немає. Ну, єдине, що просто не завжди є зручно, особливо, коли нам потрібно якусь логіку приписати. Хотілося б швидше, але тим не менше. Кожен файлик по 2 гігабайти. Ой, по 200 мегабайт. Ну, в середньому 24 секунди на кожен файлик у нас виходить. Вже почекаємо. Питання ще було, що коли закінчаться гроші на цьому пробному рахунку, то, я так розумію, всі дані видаляються. Ну, По-перше, вони за пробний період, ви не навряд чи. З... ну, Я бачив кейси, де там намагалися встигнути витратити, але на нашій задачі цих 300 баксів за очі. Тобто ми там навіть центи якісь будемо витрачати, а по закінченню у вас просто буде ну, типу, типу, тільки пропозиція. Користуватися далі сервісом за гроші. Ви можете створити новий аккаунт, підключитися знову на пробний період, але з новою карткою. Але ну, очевидно, що карток у нас не так багато, в принципі, ну там чотири. Ну, можна якісь там створювати віртуальні картки. Але тим не менш, я ж кажу, що я зараз працюю над тим, щоб от ну, проблема яка? Для мене, наприклад, для вас та курс пройшли, якісь знання отримали, слава Богу. Ну, дасть Бог, в компанії буде користуватися, і компанія вже буде платити гроші. Е, мені складніше, тому що мені кожного року, наприклад, потрібно буде показувати курс. У мене три місяці пройде, мені потрібна нова картка, новий аккаунт. Новий рік новий курс, Нова картка, новий аккаунт, тому що воно ну, три місяці точно за цей період часу проходить. Тому є програма від Google Cloud. Відгукував для підтримки навчання університетів, але України у списку немає. Єдине, що оскільки вони бачать нашу компанію, ну оскільки у нас корпоративна пошта від КНУ, то напевно якісь контакти мають бути. От, от я поки що намагаюся зрозуміти. Я написав Гугу, я зараз намагаюся на факультеті вирішити, що тут відбувається. Я з жовтня місяця працюю на факультеті. Я... Мені треба комунікація якась за рахунок того, що дистанційно хтось є когось немає. Ну, коручно, є певні нюанси. Можливо, до речі, ви мені підкажете, можливо, щось знаєте з цього приводу, допоможете мені. Але поки що в мене відповіді на це питання немає. Можливо, в... ну, треба з керівництвом зв'язуватися і тоді дізнаватися, чи є якісь аккаунти, чи надається, з ким комунікувати. Ну, я думаю, з службою підтримку Google. це Я вже написав запит, щось вони не відповідають поки що, але я ще з іншої сторони до них постучуся, є там деякі нюанси. Сподіваюся, що таку задачу ми зможемо спокійно вирішити. Тому що сервіс прикольний, але очевидно, що для навчання потрібно. Ну, тому що в більшості велика кількість хмарних сервісів вони. І не тільки хмарних, вони дають можливість навчатися. Да? Ну, тому що це в подальшому, напевно, користувачі, вони зацікавлені цьому. Плюс реклама додаткова і тому подібне. Окей. Uh, unsaved Лів, так, да, це він питає мене, чи хочу я зберегти всю ту історію. І ось тепер у нас є бо Fights Auto. Тепер у нас є, бачите, іконочки трошки відрізняються. Це звичайний детасет, це, це з партиціями. І тут тепер у нас є прям всі роки. Є прев'юха. Ну, начебто, все окей. Все окей, всі дані. Там, де він десь щось не знайшов, то у нас ну. Ну, власне, все начебто працює. Ну, і в подальшому ще побудуємо. Сьогодні вже не встигнемо, я вже не буду продовжувати. Далі я хотів там вам візуалізацію, але загалом просто покажу, що ми далі з цього можемо зробити представлення, тобто, з цього загального датасету можемо створити. Невеличкий датасет, вже завтра буду про це розповідати. І, ну, наприклад, нам потрібна не вся інформація, а якась певна частина. А потім до цієї частини я хочу надати або доступ, а далі його опрацьовувати, і це ніяк не впливає на грошовий еквівалент. Тому що ми будемо звертатися тільки до конкретних полів, це зручно. Ну і далі буде якась візуалізація. Побудуємо, подивимося, яка там у нас є нюанси з візуалізацією. Давайте, напевно, що на сьогодні. Закінчимо, оскільки у нас там залишилося три хвилини, можливо, якісь питання. А запис я поки що призупиню. Зараз секунду, Стапліку.